Головне не забути увімкнути запис нашого відео. Давайте будемо починати потрохи. Так, зупинились на цій вправі шостій, де до першої частини речення треба додати закінчення. Ну, тут, як ви бачите, в нас дієслова по цю сторону. Анна, давай перше речення. Ми шосте кажемо, чи перше? Ми на шостому наче закінчили, чи ні? Ні, ось ми зробили п'яте, і шосте Сорі. нас не зроблене. Так, окей. Айше, Ярин, Аркадаши, Іле, Геледжек. Геліджек. А приклади, що в тебе так вийшло? Айше завтра прийде з другом. Може, вона зустрінеться з другом, Ярин? Ну, може і так. Тут скоріш було Булошуджак. шуджак. Булошуджак тепер. Можна і так. Може, прийде, в принципі, так. Ага, я не увімкнула. А, зараз, моя пішуща машинка. Так, це в нас варіант Б. Що? Зараз трішки зависає. Скоро напише. Юля, давай кінджі зробимо, поки воно тут зависає. Бен Акшам Анеме Ярдим Едеджіїм. Я ввечері йду до мами. Не йду. Допомогу, Ярдиме твек. Буду допомагати. допомагати. Ввечері Буду я буду допомагати. допомагати матусі. Але пам'ятаємо, як ми кажемо едеджеїм. Пишемо едеджеїм, а кажемо вслух як? Едіджім. Едіджім. Едіджем. Едіджем. Створюємо, так. Едіджем. Оце і воно вибуде. Так, ось воно там хоче від мене. Так, так, так. Ні, все. Так, едіджем. У нас е перетворюється на і по гармонії голосних на 4, а ось це юмшак г і читається як е. Е юмшак г і разом джем. Едіджем. Тетяна Стоцька. Третє. Шікран і тік хафта сонра Істамбула. Екран чи Серкан, через Серкан, як Серкан Серкан Болат. Серкан. Через 2 тижні поїде до Стамбула. Так, приїде до Стамбула. Приїде до Стамбула. Як буде приїжджати? Приходити. Гельмек. А як у майбутньому часі? Геледжек. Ось воно. Угу. Серкан приїде. Серкан Геледжек. Коли? Які хафта сонра? Куди? До Стамбулу. Ось наш давальний відмінок. Це буде дем. Клара, давай четверта. Геледжек вил татили татили Анталія Анталія лда гечіре джіс. Навіда. Наступного року Гечіре джес. Тут із, не? Тут джес. Джес. Наступного року в Анталії свято проведемо. Ну, та ціль то не свято, це канікули чи відпустка, скоріш. Буває і свята, але скоріш це канікули чи відпустка, та ціль. Відпуск проведемо. Наступного року у відпустку до Анталії, так, проведемо, в Анталії проведемо, так. Не до, бачите, та місцевий, дійсно, ти вірно переклала. Саме в Анталії проведемо. Угу. І так, пам'ятаємо, як читаємо? Гечі
Ріджес. Ось це буде і, а тут буде ес. Так, пам'ятаємо. Я там розповідала це правило. Катерина Бешенджі. Мерабам. Сіз бір їл сонра Іспанія я гідеджік синіс. Вы через год потом в Испанию поедете. Так, Бирил Сонра, це є через рік. Потом вже, ну, Сонра вже не перекладається. Едет, здору. Йдемо далі. Ось завдяки таким фразам чи словам, як «Геледжік хавта» наступний тиждень, «Ярен завтра», «Іккігюн Сонра» два дні. Ну, після двох днів, так? Через два дні. Геледжік хавта сону наступні вихідні. Сонра кігюн. Той день, що буде, так? Наступного дня. Ми спробуємо переробити ці речення. Зверніть увагу, вони у нас на «ди». Тобто тут минулий час. Тут «гіттілер». Ті, та? Також минулий час, було шту, минулий час. Ну, як ви бачите, все це минулий час. Нам треба переробити ці речення завдяки цим фразам чи словам на майбутній час з використанням наших джека джаку. Спробуємо, спробуємо. Юля, ти в мене перша, давай перше спробуємо. Керем дюн топлантия кателди. Керем вчора був на зустрічі. Керем дюн топлантия. Ну, дюн це вчора. Тобто ми беремо керем, ярин, замість вчора топлан... беремо ярин. Керем ярин топлантия катиджек. Ди, лад, тилмак, да? Ди прибираємо, ага. Катилмак, катил – основа ага. дієслова, до нього аджак і джек по гармонії голосник, і як ми вимовляємо? Катилиджак. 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 Угу. Лиджак, тут буде і катилиджак. Угу. Катилиджак. Угу. Супер. Тяна Стоцька, наступне. Геджен хафта еда іле седа, але швериш меркезіне гітілер. Минулого тижня еда і седа ходили в торговельний центр. Так, супер. А тепер ми маємо сказати... Якщо була Гечен, зараз буде Геледжек. Наступний тиждень, так? Геледжек хафта, еда ілі седа, аліш веріш, мерке зіне гітілер. Ну, тут минулий час, тут також треба зробити майбутній. Основа дієслова «гіт», «мек» – це «гіт». До нього треба як майбутній час додати деякий афікс. А «джак» і «джек» по гармонії голосних, яка тут підходить? Який варіант? «Е». «Е», «е джек». Коли ми до «гіт» те опиняється між і голосною, і е голосною. Що відбудеться? Те перетвориться на де. Димо е джек, ну і в нас ще лер. Ось що буде. Все речення, давай напишемо ось так. Геледжек, хата, і далі сідалі, швиріш, меркізіне. Як це сказати, Тетяна, спробуйте.
Наступного тижня Еда і Седа підуть до торговельного центру. Так. Я хотіла ще, щоб ви прочитали ну, вголос ось це слово. Трицько. Ні, ніде. Гідіджеклер. Гідіджеклер. Ось це ми читаємо як Гідіджеклер. і. Гідіджеклер. Гідіджеклер. Так, супер. Лара, третє. Церкав önceki gün arkadaşlarıyla buluştu. Церкан минулого напередодні чи минулого Ну дня так, зустрічався день, зі своїми ага, друзями. того. Отже, нам треба церкан сонраки дюн аркадашла рила була джав, якщо він, да, була джав. Булуш мак, Ага. булуш джак. Так, булуш джак. Пам'ятаємо, що оце А також буде перетворюватися по гармонії голосних на 4. Булуш джак. Шаджак. Ні, шаджак, ні, шуджак. Було шуджак. Тренуємось так трішки, так, ага. То складно уявити, да, тому що читаєш. Але ми пам'ятаємо правило. По гармонії голосних на 4 оці Е на І перетворюються, а А на У чи И, залежить від того, яка буква до того була. Так, Катерина, четверта. Geçen hafta sonu parkta konuştun mu? Следующей неделе в парке поговорим? Шаджак, А, ну, кош, попробуем. А, кош, кош, куш, кош. Беги, беги. побегаем. Ага, так. А тут, да, до речі, тут написано конуштун. Ну, взагалі-то кош. Якась помилка. Давайте кошмак тут. Будемо у парку бігати, а не розмовляти. Помилка. Коштунмо. Geçen hafta sonu parkta Кош. konuşacağın. Давай. Ні, нема кону що. Є А, кошмак. Кош, до кош треба. koşucu. Кошуджак. Ми син. Да, ime. Геледжек Koşucak хафта суну, парк та кошуджак ми син. Чи будеш бігати наступного тижня, наступні вихідні у парку? Пам'ятаємо, в нас оце я, вибачте, тут трішки перетворила речення. Так. Ми його перетворили. Можна і конуштун, до речі, зробити. Хто хоче зробити ще з конуштун? Гляджек хафта сону, парк та. О, ну. Ми буде, якщо ми перетворюємо саме це речення, що тут є. Гетін хафта суну, парк та конуштунму. Геліді хафта суну, парк та конуштджакму. Так, хто там у нас ще? Ага, Анна, давай, бесінджі. Так, 2 дні önce sen Ömer'le görüşmedin mi? Ти що, 2 дні тому не бачив цього Омера? Чи не бачився з ним? А в нас там, напевно, 2 дні sonra, напевно, не видно. 2 дні sonra sen Ömer'le görüşmeyecek misin? Görüşmeyecek misin? Evet. Evet. Doğru. А там görüşmeyecek, там, потому что там же ж отрицание. Görüşmedin. Ага, görüşecek Görüşmeyecek. misin? Görüş.
Має Джек Місінь Дору. Можна додати, якщо додасть. Не впевнена. Напишіть самі, не знаю тут, як додати. Так. Ще ось є такі речення. Ну, давайте зробимо декілька. Наприклад, коли з ким і коли ми підемо пити клопотреть. Ось ми можемо написати, що я Рим, Аркадашимла, я зі своїми друзями. Ішкідерда, Булашаджан, Гадюрках, Весі, Ічіджем. Ічіджем. Бачите, як читаю? Ічіджем. Булашаджан. Так. Халк. Ойнлари курсунагітмек. Як перекласти, хто знає? Халк буне. Публічний народний Народний, так, народний. народні ігри, Ігри, так, народні ігри, народні танці, щось таке. народні танці, мабуть, Так. курси народних танців. Так, курси народних танців. Підемо, наприклад, так, з братом, з сестрою, з кимось. От можна. Кардашин Фебенкелі Джек Хафта Халкуін Оюнларі Курсуна. Ми, так? Гіді Джес. Ми підемо. Гіді Джес. Тарканидін для мек. То слухає Таркана. Можна придумати, що ми наступного тижня підемо на концерт, будемо слухати Таркана. Сону консерек діджес, таркани дінліджес. Також звертаємо увагу. Дінлемек, дінле закінчилось на е. Ми додали прокладочну є, додали едже і афікс особи, але читаємо дінліджес. Так, де ж челешмак? Чок бюзель. Не заман будемо. Коли будемо робити уроки? Шимди. Сімде? Ні. Біра Сімде. сонра. Біраз сонра. Так, о, можна. Пазар пісігіну. Ціновим вар. Бусебе плебутін хавта сону дерз челеше джамна. Сонра, сонра. Сонра, сонра. Да, сонра. Бакарис, скажемо ми. Бакарис, і нічого не зробимо. Я вам роблю з приклади. Ваша задача вдома зробити ще своїх яких-небудь речень, тому що це можливо. Ярин, так? Гітар чалмак, ярин сахільде, аркада шимла, гітар чала джаз, шарки, солі джаз. Dizi izlemek. Oh, ben dizi izlemek çok seviyorum bugün. Как он называется? Я его дивлюсь, уже забыла як. Ага, сакла бени. Сакла бени. Yeni bölüm. 17 yeni bölüm. İzledim. Але нам треба сказати щось у майбутньому часі. Ще буде нові серії різних серіалів. Хто які дивляться? О, Буакша матч ізлімієксін, чунькі бен дізлідім. Ти не будеш дивитися сьогодні матч футбольний, тому що я буду дивитися серіал. Уявляєте, да, собі таку ситуацію? Кебаб їме, кебабчок сіверо. О, дерстен сонра. Дерстен сонра, кул аркадашимла, кебаб їде. Чок гюзель бір фікір вар. Тавла. Ой, намак. Що таке тавла? Хто знає?
Або шах, або Нарди. нарди. Нарди, нарди. Нарди. Тахи по-іншому. Так, ну, бабам, абі, тавлауне. Енже, бабам, казанаджак. Так, і ось, динлеме, ви прослухали зараз мене, а наступного, наступні декілька хвилин будемо слухати інших людей. Але спочатку давайте ось це перекладемо. Тут, бачите, дуже короткі речення, дуже все просто. Анна, давай, перше, що тут може бути, не знаю, але ми Why послухаємо. don't I Олоджак? Олуджак. Олуджак. Олоджак, Олоджак. Значить, 4 місяці триває, типу, Щось в школі буде, ще ага. школа, можливо, В да. школах навіть. В школах 4 місяці Школа, щось буде. що буде. Тетяна Стоцька і Кенджі. Керкес, чоколай, булоджак. Булоджак. Буладжак. Знайде? Ні? Так, булоджак з не з херкес чоколай, як Сім, перекласти? херкес сім. Всі. Так легко. Дуже легко. Всі дуже легко щось знайдуть. Щось ми почуємо. Лара, чунджун. Телефон папіроси Олмаяджак. Олмуюджак. Олмуюджак. Олмаяджак. Керкес конушадяк. Конушуджак. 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 Тобто Ось зараз будете звертати попередню ми увагу. називаємо, ми не говоримо, наприклад, саджак, да? А ми називаємо попередню голосну конушуджак, А да? змінюється на У. Так. Ви зараз будете слухати турецьку промову і зверніть увагу на то, як він буде це казати. Так само попереднє булоджак ми змінюємо на у, да? Булуджак. Тобто Булоджак, те, що ми олоджак, булоджак, конушуджак, ага. олмуджак. Зрозуміла. А ось тут едіджек, тому що е на і змінюється. Е-і. Так, ти переклала, да? Папороси. Давай. Рахунок, фатурасе, Немає телефон телефонних фатурасе. рахунків. Будемо він говорить, він Еркес – це всі. Всі будуть говорити. Як? Ми ще не знаємо. всі будуть Так, якщо не буде телефонних рахунків, то, мабуть, це буде безкоштовно розмовляти. Але ми ще не почули того. Так, Катерина, давай наступне. Керкес сейхате диджек. Едіджек, так, едіджек. Всі відпочити Будуть сяду подорожувати. Сейхат подорожувати. етмек – це подорожувати. Подорожувати. Так, добре. А, Юля, давай бішенджі. Хер семте оледжак. У кожному районі щось буде. Щось буде. Так, щось буде. І давайте ще питаннячка також перекладемо. Тетяна Стоцька, перша. Генчлер університеї нас сил гіреджек. Університет Генчлер, це хто? Генчлер. вступати генч Генч молодий, молодь генчлер молодь. молодь як молодь буде вступати до університету? Тору, Евет. Так, треба почути. Нам будуть розповідати про це, тому уважно будемо слухати. Яка ж відповідь? Лара і Кінджі. Істанбул, Анкара, Араси, Кач, Дакі, Каладжі, Олоджак. Булоджак.
Скільки хвилин між Стамбулом і Анкарою? Буде. Так, скільки хвилин буде між Стамбулом та Анкарою? Тобто, їхати, мабуть, мається на увазі. Послухаємо. Катерина Учинджу. Трафік Юнлейну Азатмак і Чиннедер Япаджаклар. Трафік на дорогі Азатлар немного. Ну, какой происходит? Какой? Так, щось такое буде. Так, далі хто у нас? Хто там? Анна. Твоє. Інсанлар Чокчалишканми люди багато працюють чи дуже працьовиті? Так, Чалишаджакми. Чи будуть вони багато працювати, люди? Чалишаджак, да, я Чалишкан прочитала. Це в мене Чалишаджак. по п'ятницю. Так, так. Чалишаджакми, да. Ага. І багато останнє питання. Небедава Олуджак. Як ви перекладете? Дуже корисне питання, до речі. Це Небедава Олуджак. Що буде безкоштовним? Що буде безкоштовне? Ви так зацікавились, так? Зараз будемо слухати. Одразу, давайте навіть три рази прослухаємо. Він буде такий емоційний чувак. Мені важливо, щоб ви почули, як він каже ось ці конушуджак, олуджак, вулуджак. Домовились? Давайте. Юрташларым, гençler üniversiteye sınavsız girecekler. Her ailenin kendine ait evi ve arabası olacak. Üniversite mezunu herkes çok kolay iş bulacak. Artık herkes uçakla çok ucuza yolculuk yapacak. İstanbul-Ankara arası sadece 30 dakika olacak. Her semtte alışveriş merkezi olacak. Herkes ülkeler arası vizesiz seyahat edecek. Trafik yoğunluğu azalacak. Uçan arabalar olacak. Okullar 4 ay tatil olacak. Herkes günde sadece 4 saat çalışacak. Her bayramda 15 gün tatil olacak. Telefon faturası olmayacak. Herkes ücretsiz konuşacak ey vatandaşlarım. Дуже багато чого наобіцяв, так? Слухаємо ще раз. Yurttaşlarım, gençler üniversiteye sınavsız girecekler. Her ailenin kendine ait evi ve arabası olacak. Üniversite mezunu herkes çok kolay iş bulacak. Artık herkes uçakla çok ucuza yolculuk yapacak. İstanbul-Ankara arası sadece 30 dakika olacak. Her semtte alışveriş merkezi olacak. Herkes ülkeler arası vizesiz seyahat edecek. Trafik yoğunluğu azalacak. Uçan arabalar olacak. Okullar 4 ay tatil olacak. Herkes günde sadece 4 saat çalışacak. Her bayramda 15 gün tatil olacak. Telefon faturası olmayacak. Herkes ücretsiz konuşacak ey vatandaşlarım. Ne kadar güzel. І зараз третій раз будемо слухати та зупинятися для того, щоб зрозуміти, що ж саме він там сказав. Це що за сказочник? Що за сказочник? Це знаєш, що таке? Вибори. Це вибори. Так, так, так. Це предвиборча програма, передвиборчі обіцянки. Сечім в атлері. Передвиборчі обіцянки. Так, уявляєте. Ось вони, сечім в атлері. Це перекладається як передвиборчі обіцянки. Це якийсь депутат майбутній.
Чи президент, чи, до речі, в Туреччині 31 березня будуть вибори мерів. Ось вони також будуть нам обіцяти у Туреччині комусь там бути обіцяти. І так, зараз, що він каже першим? Gençler üniversiteye sınavsız girecekler. Gençler üniversiteye sınavsız girecekler. Як ми це перекладемо? Без екзаменів будуть вступати. Evet, sınavsız girecekler. Evet, gençler üniversiteye sınavsız girecekler. Молодь вступатиме до університету без іспитів. Наступне. Her ailenin kendine ait evi ve arabası olacak. Her ailenin kendine ait evi ve arabası olacak. Her ailenin, кожна сім'я, що вони будуть мати свій будинок, ait evi це називається, так? Свій власний будинок та автівкове арабаси. Далі. Üniversite mezunu herkes çok kolay iş bulacak. Üniversite mezunu herkes çok kolay iş bulacak. То всі, хто вийшов з університету, закінчив університет, кожен з вищою освітою, можна ще сказати, та дуже легко знайде роботу. Чок колай іш булуджак. Artık herkes uçakla çok ucuza yolculuk yapacak. Artık herkes uçakla çok ucuza yolculuk yapacak. Бачите, він не каже я паджак, він каже я пиджак. Звертаємо на це увагу. Тобто відтепер усі подорожуватимуть літаком дуже дешево. До речі, я й подорожувала доволі дешево колись. Так, далі. İstanbul Ankara arası sadece 30 dakika olacak. О, Стамбул, Анкара, Арасы. Садиджі, скільки хвилин? 30. 30 декілька олуджак. Буде всього 30 хвилин між Істамбулом та Анкарою. Далі. Her semtte alışveriş merkezi olacak. Кожному районі що буде? Avame. АВМ. Дору. Алішвіріш меркізі олуджак. Herkes ülkeler arası vizesiz seyahat edecek. Herkes ülkeler arası seyahat edecek. Da vizesiz seyahat edecek. Всі будуть без віз між країнами подорожувати. Trafik yoğunluğu azalacak. Uçan arabalar olacak. Трафік йонлу азаладжак, зменшиться так навантаження трафіку не буде, тому що будуть учанарабаларолоджак. Літаючі автівки будуть. А, я хотіла сказати, на кришах будуть паркуватись. Так, будуть літати. 4 ай татіл олжак. Окулар, дорт, ай, татіль, олуджак будуть. 4 місяці канікули в шкільні. Далі. Herkes günde sadece 4 saat çalışacak. Так, працювати всі в день будуть. Садиджі, тільки 4 години. Her bayramda 15 gün tatil olacak. Her bayramda 15 gün tatil alacak. 15 gün. Так, 15 днів буде на свята, вихідні. Telefon faturası olmayacak. Herkes
ücretsiz konuşacak ey vatandaşlarım. Telefon faturası olmayacak. Herkes ücretsiz konuşacak. Все будут безкоштовно спілкуватися. І так, додамо, що у нас не вистачає. Так, окуляр. Bird eye. Окей, olacak. Herkes çok kolay. Iş. Будут знаходити роботу дуже. Іш було так. Особливо ті, хто з вищої освіти. Так, тут буде. Що наступне слово яке? Безкоштовно, Безкоштовно. бадава. Уч ред. Безкоштовно уджет сіс. А бадава теж Так. безкоштовно? Біда, бідава, так, також. Геркес. Безвізово будемо подорожувати. Візи сіс. Їхати, дідек. Ersem'de AVM olacak Ali Şeriş Merkezi. İyiyim. Söyleyeyim. Bak. Topamite. Perşem. Sinas. Bezmiş Gençler. Üniversiteye. Sinafsi. peki. Гірячек, ефект. Турецькою кажемо, яке питаннячко, така і відповідь, тільки замість питального слова відповідаємо. Так, Істанбул, Анкара, Араси, Отузде, Кіко, Олуджак. Так? Тобто, яке питання, так і відповідаємо. Просто додаємо нову інформацію. Так, третє. Це про ці літаючі машини було, так? Буде Азалтмаш. Учак, Квет, Трафік, Юн Луну, Азалтмакичин, Учан, Арабала, Уджа. А чайки Будуть куди підуть? літаючі автівки, так. І я уявляю собі ці ДТП. Так, Санвар. Якщо А, вони так на всі пивці не можуть співчуттєжі, да. їздити. Так, п'ятий елемент. Інсонлар чок чалишу джак. Садиджі Ми. до штат. Хайр, хайр. Інсонлар чок чалиш ми джак. Ось так ми відповідаємо. Ось така відповідь буде. Хайр, інсонлар чок чалиш ми джак. Ну і не біда, Оледжак, ми вже сказали, знову повторимо. Телефон біда. Оледжак. Ой, що я ж зівнула. Треба піку. В нас ще 20 хвилинок. Давайте ще попрацюємо в нашому робочому зошиті, щоб ви не тільки я тут виступала, а ще й ви поговорили зі мною. Давайте спробуємо. Що тут від нас хочуть? Сіджем. Аш-дакі джумлелерден. Хангілері яндакі ішкадына айтир. Ага, дості ішкадинина, так? Що більш пасує з цих речень? Давайте виберемо. Анна, давай перша. Бенінгібі. Ярам сага сонра аркадашимин дюнюне гідеджеєм янлиш. Янлиш. Гідіджем, гідіджем. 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 Хайер, Завтра. да? Херим, ярим са, сонра. Да, через 3 години, да. Гітміджем, так? Гітміджем. Тренуємо наше майбутнє. Так, Тетяна Стоцька, кінджі. Яринки топаланты и чин хазирлик Япи джам. Япи джам.
пиджам. Завтра. Завтрашня зустріч. Для завтрашнього Для там завтрашньої якогось там зустрічі. зустріч, а може бути якась там збори якісь. Треба готуватися. Готуюсь, газерлик я пиджам. Ну, схоже, це скоріш схоже до того, Схоже, що вона так, на. до чогось там працює над Яринки Так. Топлантичі. Тору. Мені здається, тут можна Тору. галочку якусь поставити, одиничку. Так. А Клара, Фіндзю. Топланти, да, вроджені сіна Сунуджам. Сим. Сунуджам. Сунеджам. Я представлю свій проект. Свій На проект. зборах мій проєкт. Буду презентувати. Евет, також додамо. Ага, Юля. Еві, ти мізлі джем. Я лиш. Янлиш, тут не будемо додавати. Це до неї. Мені здається, Вибачте. хтось інший буде прибирати вдома. І так, давайте ще почитаємо, потренуємо нашу промову. Алтин Гюно. До речі, доволі цікава штука. День золота. Не золотий день, а саме день золота. Так, Юля. Хто там? Анна, давай. Давайте тут Мілахат Ханим Анна і Лара Зіхра. Давайте. Першу частину. Зехра кизим, бенбіра сонра евден чікаджам, сен евдедер сверені чалиш та мами. Зехра, донька, я трошки пізніше буду вже виходити з дому, а ти вдома зроби уроки, добре? А нейм нереє гіде Гіді Джексон. Дім Джексон. А не Джим. А не Джим. Нарі Гіді Джексон. Мамочко, ти куди підеш? Фатмата є за не Гіді Джем. А бугюн онун алтин вінювар. А буай онун сраси. І кіай сонрада сирава нагель Гіді Джек. Я йду до тітки Фатми. А сьогодні її золотий день золота. А цього місяця її черга, а через 2 місяці вже моя черга настане, да, прийде. Так, прийде, настане. Добре. Бенде сенінле гельме кістіру. Я теж хочу піти з тобою. Сенін ярин синавин йокму, отур, де слерені чалиш, орада чучуклар олмай олмую джак, Умую джак. Умую джак. Олмуй джак, вечок калабалик, ола, ола, Улу олу джак, джас. олу Улу джак, олу джас. джас. Ти завтра, завтра уроку в Чи тебе нема в тебе завтра? немає? Залишся, роби уроки свої. Там не буде дітей і буде дуже, ну цей калабалик, да, плотно. Багато Людям. людей буде, а дітей не буде. Так. А, людям. Нас буде, так? Ола джаз, нас буде багато. Ага, нас буде Мається на багато. увазі. Людвен, Так. Анне, ви ніде бігюр? Уред мені міс Ярин Гельміджік, Джек. Гельміджік. Будь ласка, мамо. Візьми мене. Ну, Візьми візьми мене. Так. Вчитель завтра не прийде. Наш вчитель, так, завтра не Наш прийде. Вчитель завтра не прийде. Пекі яринки дерсініс бошму гечі джек. Синах олмує джак ми. Олмує джак, олмує джак ми. Так, ладно. До завтрашнього уроку
Підеш, типу, що не підготовлена? Бош мугічі джек, ну тобто, типу, пустий, да, дерсенс. Ну, це, бачиш, гетче джек мається на увазі до дерс. Дерсі ніс. Ваш урок, що, ну, пустой буде, пройде пустим, якось Давайте так. уроку не буду. Що, не буде екзамену, да? Екзамену Мугічі. не буде. Хайр анеджім. Дерсіміз дощ. Геч мій джек. Ні, матусю. Мій урок не буде пустим. Не дюр ядимс джеси. Дерсімізе гірджек. Директор. Тут директора, ну, типу, заступник ЄРДМГ, той, хто допомагає директору. Заступник директора, скоріш за Заступник все, мається директора на увазі. прийде на наш урок. Алтир вінде нелер я педжакснес. Що ви робите? Що будете Що робити? будете Так, робити на дні золота. без Так. золота? Так, зупиняйтесь, давайте ще Юля Мілахат Ханим і Тетяна Стоцька Зехра. Кизим алтин гененде чейларим зла бірлікте пасталар бюреклер салаталар їджіс сонра да собет едежес кахвелер кахвелеримізі ічежес доченька в день золота. В день золота ми будемо їсти. Так, бачиш, з чаєм, чайлари ми А, зла, з з чаєм нашим чаєм разом. разом будемо їсти торти, Пироги, так, бюрек, пироги. пироги, салати, а потім побалакаємо. Так, поспілкуємось. Та ми вип'ємо нашу каву. Ємектен сонра не япа пини. Япиджаксенес. Ємектен сонра не япиджаксенес. Не япи джаксини. А що ти будеш робити після вечері? Ви, так? Я пиджак сини. Що ви будете Сини, що робити ви будете робити після? після вечері? Їжа після вечері, дору. Ємектен сонра херкес фатмата ізене чейрек алтинини вереджек. Після їжі кожен дасть Фатмі четвертак золота. Так, четвертушечко золотої монетки мається на увазі. Черек, алтене, не вереджек. Анеджім, Фатма тезе о черек алтин ла нелер япаджак. Япиджак, япиджак. Япиджак. Мама, а що тітка Фатма буде робити з тою чвертю золотого? Чечоклари чин харджаяджак. Вона витратить на своїх дітей. Анне ікі айсонра тираса на геледжек. А мама через 2 місяці твоя черга. Ти мені купиш телефон? Так.
O zaman sen de bana yeni bir telefon alacak mı? Alacak mı? Tak. O Тоді, zaman o zaman, ти треба мені новий телефон чи купиш? телефон алачак ми син. Табі кизим, істерсен бірде арабала їм. Звісно, донечко, якщо хочеш, і машину куплю. Аманане. Аман, Анне. Мама. Непереводимая игра слов, так? Да, це таке. Бенімле гал джам. Долга гечме. Бенімле галга. долга гечме. Амана не, да, Бог с тобой, мамочка, так? Бенімле долга гечме. Не знущайся з мене. Долга, це в нас хвиля, але долга гечме стали вислів, які, ну, типу, не шуткуй зі мною, не знущайся з мене. Татка читає в Доне Джексін. О котрій годині додому повернешся? Так, яка тут буквочка буде проговорюватися, промовлятися? По гармонії голосних на 4. Якщо тут е, то тут буде ю, Доне Джексін. Джексін. Гоню Джексін. Санс, сад, он сикізде геледжем. Я прийду 18-й. Чок геч. Ол мая джак ми. Ол мой джак ми. Джак ми. Це не дуже пізно. Чи не? Акшам ємеїмізі хазирладим. Садедже іситайжас іс? Evet. Іситайжас ве іджас. Іджас. А тут е. Іджас. Я вже приготувала Вечеря. вечерю. Вечеря вже готова, так. Так, До речі, не просто ми... вечеря, а мизи, да? Наша вечеря вже я приготувала. Нашу вечерю вже приготувала. Ми розігріємо її та Тільки, так, з'їдемо. садиче, Так. тільки розігріємо та поїмо. Тамам, а не джим. Сені евде бекле бекле джим. Бекли. Бекли джем. Бекли джем. А як ми? Наче то і так. Бекли джем. Бекли джем. До... Так, мамо, буду чекати тебе дома. Евде. Тамам джаним казим, гель сині опіїм. Добре, моя дорога донечко, піди, я тебе поцілую. Супер. Так, що в нас є питання до тексту? Анна, перше. Мелахат ханим нарея гідеджек, гідеджек. Мелахат ханим тейзе фатманин алтин гюнінде гідеджек. Evet, süper. İkinci Tatiana Stoçka. Zehranin sinavi ne zaman olacak? Koli u zehri ispit? Ona çıktı, ne ispit o nema. No tak. Tam prihodit Yarın. Так, Ектора. так, щось є Є іспит, дур, немає іспиту, не зрозуміло, так? Да. Пустий урок і заступник давайте, директора. Давай турецькою. Бош, так? Дер,
Онунтерси Бош. Бош геч мэри. Гечи Джек. Олабилир. Будур ярдым джиси дерсим геч. Це ми наші уроки, Гері Джек, так? Буде проводити. Але не наші, а їхні, треба сказати. Можна просто дерсі залишити. Це мізе прибрати. Дерсі гіреджек. Тамам. Лара у Чунджу. Малахат ханим алтин юнінде нелир япиджак. Що робитиме пані Малахат у свій золотий день? Так. Алтин пані Малахат алтин юнінде чайларин нездан бірілі клепаш пасталар. Не так. Дивись, чай Лари ми зла, це з нашим чаєм. Вона ж не з нашим чаєм. Просто чай Ларила, скоріш за все. Оце ми нам треба прибрати. Чай Ларила, дірлікте, а далі так. Бюреклер, салаталар, і вони. І є Джек, можна сказати, так? І є Джеклер вони, чи і є Джек? І Джек. Ми Сонра, іскрики. да, Согбет, Еді Джек. Еді Джек. Так. Века, хвелер. А, і чи Джек. Кахвелері. Кахвелері, кахвелері, можна сказати, так. Кахвелері і чи Джек. І чи Джек. Юля, четверте. Фатма ханим чейрек алтин ларла не япаджак. Що Фатма ханим буде робити з своїм четвертаком? Чучук лари чин харджаяджак. Харджаяджак. Дору. Супер. Все, давайте наступного разу вже продовжимо. Я сподіваюся, що ви не забудете цей прекрасний текст про Алтингіну, це така, як то така кажуть, незвичайна штука. Евханемин Алтингіну, Евет. Це така традиція турецьких домогосподарок, вона і зараз існує, вони завжди збираються. Це такий в них специфічний фінансовий варіант зберігання грошей. Це ці гроші, вони курсують між усіми всіми сусідками, а ви знаєте, подругами. це мені запам'ятала, що мама розповідала. В 60-х роках вона працювала в ЦУМі в Києві, і вони кожен місяць отак скидались по 100 рублів. І вони могли, ні, не по 100 рублів, по 10 рублів. І могли тоді собі так, були великі гроші. Так, мама купила тоді додому шкаф. Закарпатський, дуже шикарний шкаф, скажу. Так, це розкіш. Часу, так, це була розкіш. Хоча вони так, працювали в магазині. Ніби. Да, каса, так. Так. Але бачите, вони нібито не втрачають гроші, вони так передають гроші так, між собою. Гроші залишаються. Ну, варіант. До речі, вони ще й поспілкуватися, от це от чай, кофе, капучино, ноги. Евідору, чок ільгінч бір. Кону. Дуже цікава така тема. Чок тешікюрадарим. Вже час відпочивати. Як шамлар. Як шамлар. Гершерус. Гершерус. Дякую.